Всього турнір змагається 6 чоловічих команд у віковій категорії 45+, і 4 жіночі команди у віковій категорії 35+, розповідає організатор турніру Ольга Вахрамієва. Тут грають майстера міжнародного класу, майстера спорту України. У першому протистоянні команд Буковина – місто Чернівці, Україна, і Полісся – місто Мінськ, Білорусь, перемагає команда з Чернівців. Скажемо відверто, суперник був достойний. Ну, але ми приложили максимум зусиль для того, щоб перемогти. Звичайно, нема тої команди, яка не хотіла би перемогти. Ну, напевно, у нас удачі і бажання було більше, чим у команди наших суперників. Капітан команди Полісся Віктор Конвішер поразкою не розчарований. Завжди, звісно, важлива перемога, тому що це емоційна складова. Участь – це не тільки змагання, це і неформальні розмови. Ми спілкуємося, п'ємо каву, згадуємо минуле, будуємо плани на майбутнє. Це особливо важливо для ветеранів – згадати молодість і в душі залишитися молодим. На другому майданчику змагаються жіночі команди «Оазис» міста Київ і команда «ЗБС» Хмельницького. Перемогу здобувають хмельничани. Перемога завжди вона дається нелегко, але злагоджена робота команди показала все. Всі стояли на своїх місцях, все було так, трохи було помилок, але загалом результат нас порадував. Нагороджувати переможців надзвичайними кубками, додає Оля Вахрамієва. Кубки в нас вироблені в Кам'янці-Подільському, ексклюзивні, з глини. Завтра на День Незалежності відбудеться фінал і нагородження спортсменів. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.